Сейчас в кулуарах парламента. Услышим Сергея Лещенко, народного депутата. Позбутися головного болю, просто відрізавши голову. Так само і тут. Ну добре, ви розблокуєте один раз, але такі самі блокади будуть виникати ще. Будуть не блокади, буде інше джерело спротиву. Тому що неможливо займатися одночасно корупцією і розповідати всім казки про те, що ми будуємо європейську державу, що ми інтегруємося на Захід і що ми є в стані війни і одночасно торгувати з країною-агресором. Треба чесність, в першу чергу, з власними громадянами. Якщо ви кажете, що це війна, тоді, будь ласка, вводьте відповідні санкції, будь ласка, обмежуйте відносини з цією державою. Якщо ви кажете, що війни в нас немає, і що ви хочете заробляти на відносинах з цією державою, то тоді треба так само чесно це людям сказати, а не в той момент, коли вигідно доставати козир війни, казати і розповідати, що через війну в нас немає реформ, і через війну в нас повністю зруйнований інвестиційний клімат. А в той момент, коли треба, то нормально, знаєте, спілкуватися. Липецька фабрика, як працювала, так і продовжує працювати. В такий спосіб займатися тим, що тобі вигідно для власної кишені. Розумієте? Це просто риторичні вправи з метою однієї. Якнайдовше затриматися при владі і робити все, що тобі хочеться робити на посаді для власного збагачення. Що говорити щодо законодавчого врегулювання питань, щодо законопроекту про окуповані території? Чи буде протягом тижня винесений цей документ під купол? І взагалі ваша позиція по цьому документу дійсно вирішить питання щодо блокади? Я думаю, що на цьому тижні це питання вирішено ще не буде, тому що, по-перше, в нас ще другий сесійний тиждень, по-друге, питання не врегульоване, по-третє, всі ще живуть емоцією відносно останнього розблокування, тому пропоную чекати для того, щоб зрозуміти, з чим ми вийдемо до сесійної зали. Те, що напрацьовується, і те, що потрапляє в порядок денний, воно може в останній момент помінятися, і було вже десятки, якщо не сотні прикладів, коли це в останній момент мінялося. Тому на сьогоднішній день розмова про те, в якому форматі це питання буде внесено до залу, вона безпредметна. А якщо говорити про заяву голови представництва ЄС в Україні, пана Хьюмінгареллі, хотілося б вашу оцінку почути, адже він наголосив на тому, що визнання окупованими території Луганської та Донецької областей на законодавчому рівні, це, власне, нині не на часі і, власне, не вирішить питання конфлікту на Донбасі. Його логіка зрозуміла. Для того, щоб європейські політики могли повісити собі ще одну зірку на мундир, вони повинні відзвітувати перед своїми європейськими виборцями, що в Україні вони домоглися розв'язання великої політичної кризи за участі, в тому числі, Росії. Але нам треба рахувати свій національний інтерес в цьому. Звичайно, наші партнери в Європі, для них важливо отримати перемогу. Для нас важливо врахувати наш національний інтерес, тому я думаю, що заяви посла Європейського Союзу, вони зрозумілі. Але так само його логіка теж полягає в тому, що якщо ви знаєте ці території окупованими, тому тоді ви фактично відмовляєтеся від будь-якого формату врегулювання цієї кризи, окрім як тотального відновлення статус-кво стану на 2014 рік. Зрозуміло, що на сьогоднішній день такої готовності немає. Тому він не хоче втрачати переговорну позицію, він не хоче, знаєте, визнавати фіаско європейської дипломатії, і тому він виступає проти того, щоб ці території були визнані окупованими. Тому що автоматичне визнання окупованих цих територій означає, що цей конфлікт стає замороженим на невизначений час, і Україна залишається в такому стані ще дуже-дуже довго. Чи вигідно Україні заморожений конфлікт? З одного боку, він вигідний, тому що він не дозволяє реалізувати ні на йоту сценарій Путіна, але з іншого боку, він позбавляє, наприклад, інвестиційний клімат України. Він робить заморожений конфлікт можливим агресію в будь-який момент, тому що заморожений конфлікт означає, що стан активної фази може початися без будь-яких попереджень в будь-який момент. Так само для репутації України в світі наявність замороженого конфлікту на території – це суттєві обмеження по багатьом питанням. Окрім інвестицій, як я казав, це так само діалог по інтеграції в міжнародні організації і так далі. Тому тут є логіка з обох боків, але я вважаю, що якщо ми починали переговорний процес, то він повинен відбуватися в будь-якому разі, тому що на цих територіях живуть українські громадяни. Жодна цивілізована держава в світі ніколи добровільно не відмовляється від своїх громадян. Вони ведуть переговори навіть з терористами про звільнення одного заручника. Тут в заручниках перебуває 3 мільйони громадян. Тому ми повинні вести діалог до останнього кінця. А визнання території окупованими – це фактично самоусунення від цих громадян. Я вважаю, що цей формат є неприйнятним для України. І наостанок хотілося б вашу думку почути. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков наголосив на тому, що 15 березня збирається РНБО і, зокрема, розглянуть питання щодо введення санкцій проти Сбербанку. Чому саме зараз вирішили підняти це питання, а не, наприклад, 3 роки тому?
Я думаю, тому що є політичні сили, які це питання роздмухують. Відповідно, що зараз відбувається пошук сакральної жертви. Ну, давайте Сбербанк Росії призначимо на нього санкції. Той факт, що, наприклад, російські банки, вони, напевно, віддали б непоганий хабар за те, щоб на них наклали санкції, нікого не цікавить. Тому що ви знаєте, що головне джерело іноземних інвестицій в Україну протягом останнього року – це аж ніяк не європейські інвестори. Це не є компанії, які щось придбали в Україні або побудували завод. Це російські банки, яких Україна змусила докапіталізувати свої доньки, як Альфа, як Сбербанк, для того, щоб вони відповідали критеріям Національного банку. І російські банки будуть, знаєте, надзвичайно щасливі, якщо їх тут закриють силоміць, і потім вони ще в європейських судах доведуть, що вони стали жертвою неправосудних рішень на території України. Тому що для них головне – це позбутися головного болю на території України. Оці їхні доньки – це головний біль. І я переконаний, вони б з великою радістю ще б непоганий відказ зробили тим політикам, які б активніше штовхали питання про накладення на них санкцій. Тому що, по-перше, це позбавляє їх необхідності постійно докапіталізовувати, тобто виводити гроші з Росії в Україну, щоб вони працювали в Україні. А по-друге, це значно посилює їхню позицію на міжнародних судових процесах, які вони неодмінно подадуть проти України. Дякую вам. Будь ласка.